Щороку в 3-4 листопада Всесвітня організація охорони здоров'я відзначає Міжнародний день відмови від тютюнопаління. Цей день встановлений в 1977 році Американським онкологічним товариством, адже за їх даними, щороку від цього трунку на землі помирає більше 8 мільйонів людей. Проблема тютюнопаління завжди була. Просто, мабуть, висвітлювалася вона більше в рекламному і позитивному світлі, ніж в наслідках і в негативі для організму людини. Мабуть, тут не є не тільки медичне питання, напевно, це було економічно вигідно для того, щоб продукція набула свого швидкого розповсюдження, популярності серед населення України, можливо, і світу. А особливо ми розуміємо, що споживачами цигарок і далі альтернативних методів куріння все ж таки є молоде молодь, і в тому числі треба пам'ятати про підлітків, майбутнє наше. От тому переважає, мабуть, більш рекламна сторона цієї проблеми з більшою ніби користю використання цього продукту, ніж повна інформація про шкідливість цього факту. От. Тому, мабуть, в світі це питання піднімається кожного року, тому що проблема набуває обертів. От, і готуються нові законопроекти в Україні, удосконалюються, тому що ми на сьогоднішній день знаємо, що існують певні правила, де дозволено курити в громадських місцях. От, не буду я до закону, вже ми це маємо все пам'ятати. Але медична сторона питання виглядає таким чином. Насправді, ми прекрасно розуміємо, що людина, яка курить цигарки, наражає себе все ж таки на отримання хронічних захворювань легеневої системи і серцево-судинної, тому що при викурюванні цигарки людина вдихає канцерогенні суміші, які є токсичними для організму, і які не обов'язково, але вони є чинниками, які можуть спровокувати розвиток важких хронічних захворювань в організмі людини. В Україні, за приблизними підрахунками Міністерства охорони здоров'я, палить близько 11,5 мільйонів курців. Серед них 2,5 мільйони – це жінки. Куріння загрожує організму жінки, перш за все, на дітородну функцію. Жінка, яка вже є вагітною, виникає великий ризик – це є раптова смерть плода. Також для жінки впливає на сечостатеву систему великим критерієм, і що усугубляє в подальшому процеси, процеси утворення, формування взагалі її організму. В 2006 році Верховна Рада ратифікувала Рамкову конвенцію проти тютюну. Було вжито ряд заходів з боротьби проти згубної звички. За цей час кількість курців зменшилась на 6%. Наше суспільство бажає все ж таки вести здоровий спосіб життя. І це пропагується і державою водночас, тобто підвищенням гуртків, наприклад, щодо спортивного заохочення, так, якщо ми враховуємо, наприклад, дітей і підлітків, також відкривання різних закладів, які пропагують здоровий спосіб життя і здорове харчування. Куріння – дуже давнє явище в субкультурі багатьох народів. Це своєрідний ритуал. Курить заспокоює нерви, вбиває вільний час, розслабляється. В сучасному світі з'явилося альтернативне тютюнопаління. Проблема на сьогоднішній день виглядає таким чином трошечки поінакше, тому що на ринок вийшли такі альтернативні табачні продукти, такі як електронні цигарки, такі, наприклад, як Айкос. І вони, основним їхнім призначенням, як нам стало відомо,
є для того, щоб зменшити кількість куріння звичайних цигарок, що ніби вони є менш, ну, більш безпечніші для використання, не дають таких негативних впливів на організм людини. Насправді це є неправда, тому що, ну, от одна із таких самих великих проблем в використанні альтернативних табачних продуктів заключається в тому, що споживачі мають безкорисні ілюзії відносно їх безпечності, і це заважає повній відмові від куріння. Тому що людина, яка переходить на альтернативний вид куріння, наприклад, або на айкос, або використовує вейпи, вона вважає, що вона зменшує шкідливий вплив для свого організму. Направді ні. Тому що ті речовини, які використовуються в вейпі, це протилен, гліколь, гліцерин, вода і нікотин, вони є насправді, по даним Всесвітньої організації охорони дослідження здоров'я, вони проводили такі дослідження, що вони є не сертифіковані. От. Ну, це таке питання риторичне, ніхто не знає насправді, як є, але якщо вони не є сертифіковані, значить вони можуть бути неякісні у своєму, ну, неякісно виготовлені. От. Ну, вони навпаки провокують молодь використовувати такі табачні вироби, вважаючи, що вони не мають звичайного класичного запаху тютюну, що вони є менш токсичні, і це все ж таки диктує, напевно, якийсь елемент нашої субкультури. Щось нове нам цікаве, воно зовсім інакше по фінансам, і воно рахується таким трошечки модним, сучасним. І людина на стадії, наприклад, дорослішання хоче себе почувати такою от дуже прогресивною. Тому, мабуть, використовують такі методи куріння. В деяких країнах світу офіційно дозволене вживання анаші, марихуани, інших легких наркотичних засобів. Альтернативні методи куріння – вони з точки зору медиків і моїх колег є недоречними і недоцільними. Але знову ж таки, якщо людина вважає, що в якийсь період життя їй це необхідно, знаючи про наслідки, тому що наслідки, ну, мусять бути, тому що наші легені не є для того, щоб їх використовували в якості вдихання парів з якимись токсичними речовинами, і вона це свідомо розуміє і далі це робить, то, звичайно, це одна складова проблеми. Тому що, ну, примусової заборони ми не можемо людині запропонувати не курити, тому що вона має на це право. Наше завдання, мабуть, це і не тільки медиків, а і не медичних організацій і громадських організацій, все ж таки популяризувати і переконати людей, що від такої звички бажано відмовитися. А хто не починав, то щоб не виникало питання, чи потрібно мені, чи не потрібно це. Тобто це має бути особистий приклад і переконати. Акцент хочу зробити на молоді, що переглянути треба своє відношення до таких речей. Беручи в руки цигарку, курець повинен пам'ятати, що це чийсь великий бізнес. Від нього хворіють і помирають. Генеральний директор Всесвітньої охорони здоров'я взагалі проблему тютюну вважає це не просто епідемією, а пандемією. Чому? Він каже, що людина, вона здатна заражатися цим захворюванням, адже воно передається через рекламу, через приклади курців, через дим, тобто через певні дії, які повторюють і створюють бажання вживати ці тютюнові вироби. І, зокрема, Всесвітня охорона здоров'я, вона намагається контролювати цей процес, структуризувати на всіх рівнях організації для того, щоб це дійсно було набагато зменшена кількість заразності тютюнових виробів. Так? Зокрема,
порівняючи статистику, на 8% йде зменшення порівняно з 2010 роком і тепер. Тобто кожного року від тютюнової епідемії помирає близько 8 мільйонів людей. З них чітко можна сказати, що 7 мільйонів – це є споживачі тютюнових виробів, а 1 мільйон – це є люди, які вживають тютюновий дим вторинного походження. Пасивні курці. Так, тобто пасивні курці. Куріння – це велике зло для людини. 90% курців помирають від раку легень, 75% – від хронічного бронхіту, 25% смертності для курця дає ішемічна хвороба серця. Бережіть себе!